В Одесі розпочали традиційне святкове купання. Хрещення відбувається на трьох локаціях – пляжі Золотий берег, Ланжерони і Лозанівка. На місці чергує поліція, водолази та медики. Також облаштовані дві палатки, де можна зігрітися і випити теплі напої після купання. І більше про це розповість Катерина Фуглевич. Вітаю! Вітаю, Сашо! Христос хрещається у річці Йордані. Саме з такими словами усі віряни сьогодні святкують свято водохреща. Сьогодні ми знаходимося на пляжі Ланжерон і бачимо, що позаду нас зібралися близько 100 чоловік з одеситів, які хочуть очиститися від всіх гріхів, зайшовши у воду. Зі мною також тут присутній Дмитро Юркін, це керівник клубу моржів, який кожної неділі пірнає у воду. Але він зазначає, що навіть для моржів це складне випробування зайти у крижану воду. От давайте запитаємо у нього, наскільки ж ви до цього свята? Ой, дуже серйозно готувалися, тому що не тільки треба брати за себе, за своїх по клубу, ну і, звісно, за тих людей, які хочуть присоединитися, донести їм інформацію, як це правильно зробити, щоб не було якихось последствий для здоров'я, ну і, в общем, хороших. А які правила все ж таки існують для того, щоб можна було з легкістю зануритися у воду в це свято? Ну, перше правило, саме враг, це, звісно, алкоголь, тому що він холодить. Друге, це треба бути підготовленим як і морально, так і фізично, щоб у вас не було якихось заболівань, у яких є ряд противопоказань медицинських, там, легочний, почечний недостатній, ослаблений організм після болезні, предположим, епілепсії, ну, там перечень обширний, тобто любі заболівання, воспалительна система з сосудами. В фізичному плані теж треба бути морально готовим, виспаним, хорошо віддохнувшим, тому що в цьому емоції праздник повинні зашкалювати. Видите, погода не підвела, супер. Єдине, що сьогодні будній день, я думаю, що дуже багато людей хотіло прийти, але робочий день помішав. Погода дійсно така святкова, сонячна, але дуже холодно. Температура повітря мінус 6 і води плюс 3 градуси. Також зазначу, що на місці тут працюють працівники ДСНС, рятувальники та поліція. І також хочу показати і послухаємо пряму мову, яким чином потрібно готуватися і які є правила і які навіть є історії, коли такі випадки, коли люди заходять у крижану воду, можуть ставати складним наслідком для їх здоров'я. Давайте послухаємо представників ДСНС. Сьогодні, можна сказати, цю традицію, тому що це є купання в морі, це є традиція. Це не є, як кажуть, очищення або ще щось, знаєте, коли нам кажуть, що хто в цей день скупається в морі, це є очищення. Насправді очищення – це є сповідь, це є причастя, це є розкаяння в своїх гріхах. Але люди купаються в морі, купаються в річках, це на спомін про те, що сам Христос хрестився. Тому всіх одесити вітаю з тим святом, бажаю всім очищення. Ну що ж, так ми послухали привітання саме православної церкви, священиків, які окреслили, освятили воду, і після чого наші одесити змогли зайти і окунутися, очиститися від всіх гріхів, як би мовити. Також хочу зазначити, що до 17-ї години тут будуть працювати усі служби, які будуть слідкувати за всіма подіями. Також зазначу, що також в Одеській області будуть працювати ось такі пункти обігріву, де можна буде з легкістю обігрітися, можна буде випити чаю, обтертися. І особливо майте на увазі, що якщо за станом здоров'я ви не можете заходити у воду, краще це не робити, адже вода не тільки в річках, а в будь-яких водоймах вона є святою. Навіть вода, яку ви набрали вночі з ваших кранів, вона також є святою. Ви можете її просто випити, перехреститися, почитати молитву. Тож така ситуація на Ланжероні наразі, Саш. Будемо слідкувати і далі і повідомляти про те, як наші одесити святкують свято водохреща. Дякую, Катю. Це була Катерина Фуглевич, ведуча оперативного штабу з Ланжерону. Ну і нагадаю, що сьогодні в місцях проведення богослужінь, освячення води та занурення у посиленому режимі працюють наряди поліції та гвардійці. Загалом по області обрядові заходи заплановані у 48 місцях. Національна поліція закликає дотримуватися правил безпечного поводження на водоймах, занурюватися лише в спеціально відведених для цього місцях і зігріватися винятково теплими безалкогольними напоями.